11. Ні, ліфт працює, на ліфт фільму ж тобі. Ні, це наше якраз. А що це? Це що? Вентиляція. Хай мене Бог милує, це вас під потолком було? Ну, да. Воно там навколо. Воно там, на початку було. Це... А ви де знаходились цей час? Продувала там стінку, і ця хвиля зайшла сюди. З... Ви собі проводите? Да, можна приїхати? Виходжу, виходжу. Дай Боже, щоб всі залишились живі, я так думаю. Це все може відновити, тільки людське життя не може відновити. Я думаю, що це була пішка. Якщо б шахет залетів, це було зруйновано, мені здається, весь поверх. Хвилі